Вітаю вас, це програма «Звіти наживо», спільний всеукраїнський проект ЮА «Суспільне мовлення» та громадського руху «Чесно», покликаний змінити застарілий формат звітування посадовців на інтерактивне інтерв'ю. І сьогодні по всій Україні звітують керівники департаментів культури. У нашій студії сьогодні Світлана Думинська, директорка департаменту культури, туризму та курортів Херсонської облдержадміністрації. Вітаю вас, Світлана Віталіївна. У Херсонській області стратегію розвитку галузі культури визначає програма розвитку культури і духовності на 2016-2020 роки. Фінансування програми здійснюється за рахунок коштів державного, обласного та місцевих бюджетів. Сьогодні мережа культурно-мистецьких установ Херсонщини – це 959 закладів культури – клуби, бібліотеки, театри, музеї, школи естетичного виховання, філармонія, кінотеатри. На території області налічується 5749 об'єктів культурної спадщини. Із них 35 – пам'ятки національного значення. У 2017 році на Херсонщині проходили фестивалі та творчі конкурси обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Сьогодні у Херсонській області налічується 4435 працівників галузі культури. Отже, нагадую, сьогодні у програмі «Звіти наживо» ми будемо говорити саме про культуру регіону. І дивитися нашу програму ви можете на телеканалі «Скіфі», а також дивіться нас на нашій сторінці у Фейсбук і слухайте на хвилях українського радіо «Радіо Таврія». Оскільки наша мета – створити майданчик для дискусії та обговорення важливих питань із представниками влади, а також із громадськістю, долучатися до нашого ефіру, ми просимо і вас, наші глядачі. Ви можете поставити ваші запитання за номерами телефонів, які будете бачити на екранах, а також залишайте ваші запитання на нашій сторінці у Facebook. При цьому додавайте хештег «Запитай Думинську». Також у нашій студії сьогодні присутній Ігор Мазур, заступник директора департаменту, начальник управління культури, і мої колеги Василь Піддубняк, власний кореспондент всеукраїнської газети «Сільські вісті», та Олена Нечепуренко, керівниця прес-клубу «Новий день». Ми чекаємо запитань і від наших глядачів, і від наших гостей. Ну, а на початку нашої розмови, Світлана Віталіївна, у вас є 5 хвилин, коли ви можете без запитань розповісти про ті досягнення, які були минулого року у цій сфері. Дякую. Ну, по-перше, дуже приємно, що дійсно ми можемо говорити, і може хтось чогось не бачив, хтось був на одних заходах, а хтось на інших. Саме для того, щоб розказати людям, а що ми зробили і про наші плани, що у нас є такий майданчик, де ми можемо цим поділитись. Звісно, хочеться говорити, ну, про ту роботу, яка більш за все видна для людей. Тобто це наші заходи, це наші фестивалі. І фестивалі у нас пройшло за цей рік більше, ніж 50 великих. Тому я зупинюся на декількох, саме для того, щоб зрозуміли масштаби того, що робить Херсонщина в сфері культури. По-перше, найголовніше, що хотілося б сказати, ми дійсно займаємось, окрім того, що культурною діяльністю, розвитком наших закладів, майстрів, популяризацією творчості, ми допомагаємо дітям показувати себе. І оскільки наша область є форпостом нашої держави, то патріотичне виховання і заходи, які спрямовані на підтримку і духа національного, і розуміння того, що ми повинні бути оптимістами і обов'язково вірити в те, що наша Україна виходить на дійсно широкий, яскравий, демократичний шлях, то дуже багато цьому приділено уваги. І от я хочу сказати, що саме з цього приводу вже в багатьох районах області встановлено пам'ятники. Пам'ятники видатним діячам історії. Звісно, що Тарас Григорович Шевченко – це пам'ятники, які встановлені дуже в багатьох районах. І діти туди йдуть. І ми проводимо дуже багато заходів не тільки в день його народження, Тараса Григоровича, але і в день перепоховання. Тобто у нас тепер виникли такі літературні майстерні, де
біля Шевченка читаються його вірші. Читаються вірші, надихнуті саме Кобзарем. Тобто от така можливість молоді, людям дорослим, які пишуть, професіоналам, спілка письменників нас в цьому підтримує. Тобто дуже багато таких пам'яток зараз є, саме для того, щоб біля них, і там, до речі, завжди є квіти. Це дуже приємно. Окрім цього, такі патріотичні пам'ятники, як скульптурна композиція захисникам України, яку відкрили в Новій Каховці. Це був такий потужний емоційний захід, було дуже величезне представництво людей. І, ну, це говорило, там було дуже багато військових, і ми розуміємо, що це правильно робиться, це емоційно, це ми розуміємо, що воно тільки на користь і нашій молоді, і тим людям, які зараз захищають наші кордони. І тому, звісно, ми підтримуємо цю ініціативу. Було встановлено пам'ятник кошовому атаману Сірку в Каховці. Пам'ятний знак та скверк на честь бійців батальйону «Херсон» в місті Херсоні. Там теж було дуже волелюдно, багатолюдно, емоційно. І найголовніше, що ми величезну співпрацю ведемо із нашими волонтерськими рухами. Дуже плідно співпрацюємо з нашою кулінарною сотнею. Тобто все, що ми можемо зробити емоційно для того, щоб люди розуміли, що ми єдині, ми сильні, ми намагаємось робити дійсно. І я вам хочу сказати, що в 16-му році це було перший раз, але ми знайшли можливість в нашому краєзнавчому музеї відкрити експозицію, яка так і називається «АТО. Хронологія війни». Це наша постійна виставка, їй віддана саме величезна територія, і райони області приїздять туди, молодь приїжджає, а саме головне, що це, мабуть, єдина така експозиція, яка жива, тому що вона вибудована із фотографій, із раритетів, які привезені саме військовими, які були там і приймали участь у всіх трагічних подіях, але сильних подіях нашої держави. Тобто там в 17-му році вже доробили його і там показали блокпост, а давали нам саме рекомендації і розказували про нього хлопці, які там були, які знають, як це відбувалось. Там є невеличка територія каплички, бо військові капелани повністю займаються із хлопцями кожного дня. Тобто от всі місця, навіть там, де хлопці відпочивають, там, де вони снідають. Постійно оновлюються. І кожного разу привозяться нові експонати. Вона користується дуже величезною популярністю серед херсонців, і ніхто звідтіля не виходить байдужим. Тим паче, що там влаштовано екран, і на цьому екрані демонструється фото, не ті, які показують по телевізору, тобто невідомі фото, а саме відомі фото тепер для Херсонщини, тому що їх передали наші хлопці Херсонської області, які там були. Ну і повертаємось до фестивалю. Кожного року, і це вже стало величезною традицією, оскільки ми розпочинаємо з січня місяця, то я так зачіпляю трошечки грудень, то у нас, починаючи з Дня Святого Миколая, починається ціла низка різдвяно-новорічних свят. І на День Святого Миколая на головній площі Херсонської області, на площі Свободи, збирається молодь, збираються волонтери, всі ті, хто хотів би допомогти в цей день. І ми їх називаємо всіх помічниками Святого Миколая. Тобто це збираються подарунки, вони після того грузяться в автобуси і виїжджають там чи в великі родини, чи до дітей в дитячі будинки. Ми їздимо з концертами одразу у відділення, в яких лежать діти, тобто дитяча лікарня і інші заклади, де вони знаходяться. І ціла низка заходів і відкривається. Найголовніше, що в тому році ми відкрили вперше на площі Свободи будиночок Святого Миколая. Угу. І що приємно, що Миколай спілкується тільки з дітьми. Батьки туди не заходять. Що дитина розповідає там Святого Миколаю, що вона від нього просить, з якими подарунками виходить. Але ж як батькам потім дізнатися, що Миколай принесе? Діти все розповідають. Найголовніше, що діти виходять такі вражені. Якось так все таке диво, яке там відбувається. В цьому році вже знову традиційно, люди навіть самі нас запитували, а чи буде будиночок Святого Миколая? Звісно, він буде, і він буде постійно знаходитись в ці свята. А після новорічної ночі
ми одразу напередодні Різдва відкриваємо вже декілька років поспіль нашу різдвяну шопку. Тобто там розповідається історія народження Христа. Ми роздаємо книжечки, в яких вдома можна помалювати їх, вирізати героїв тих, які причетні до саме Різдва Христового. Тобто це такий захід духовний, ще й з популяризацією найкращих українських традицій. Світлана Віталіївна, я перепрошую, ми почали із січня нашу розмову, але лише 5 хвилин у вас є без запитань. Хочу сказати про величезні такі наші заходи. Травень місяць, всі знають, не тільки Херсонщина, вся Україна знає про те, що вже у нас в цьому році буде 20-й рік, як ми проводимо на території Херсонської області величезний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії». До нього з'їжджається дуже багато людей. І в 17-му році фестиваль зібрав 32 театральних колективи з 11 країн. До речі, ми бачимо зараз ходу театральну, так? Так, і все розпочинається величезною ходою. Все, театр об'єднує людей і декілька днів просто бажаючи мігрують між театрами, тим паче відкрита грін-зона, де люди і ввечері можуть дивитися вистави. У нас є таке ноу-хау, тобто читаються нові п'єси. Тут вони одразу можуть показувати якісь інсценізації з цих п'єс. Тобто вся Херсонщина і багато дуже гостей, які до нас приїжджають, звісно, всі дні просто займаються театральною справою. Це теж дуже приємно. А після чотирирічної перерви при підтримці обласної державної адміністрації та обласної ради відродився всеукраїнський благодійний дитячий фестиваль «Чорноморські ігри». І нам було приємно, що гран-при цього фестиваля виборола наша Ліза Волощенка, яка от буквально вчора представляла всю Україну в Сан-Ремо на дитячому фестивалі. Тепер очікуємо і вболіваємо за неї. А я вам хочу сказати, що унікальна ситуація. За три фестивальні дні концерти відвідала понад 60 тисяч глядачів. При тому трансляцію продивилася, тут я вам скажу, вражаючи для нас цифри, 2 874 тисячі глядачів. У заходах фестивалю було задіяно понад 3 тисяч дітей. Це саме тих, які приймали участь на сцені. І це дійсно вражаючі такі для нас моменти. Традиційно працює наша кінокамерія. Тобто це міжнародний фестиваль аматорського кіно, на якому було представлено більше 250 фільмів з різних країн світу. І приємно те, що на кожному такому фестивалі нагороди отримують і наші херсонські майстри аматорського кіно. Ну, можемо говорити і про величезну акцію «Ми українці», і про те, що в тому році на площі Свободи до Дня Незалежності було встановлено новий рекорд. Найбільша кількість дівчат у віночках на площі Свободи в один момент була присутня, і він було його зареєстровано. Теж бачимо зараз, як це відбувалося. Світлана Віталіївна, ви назвали щойно найбільші такі заходи, наймасштабніші заходи. Я пропоную протягом наступної подальшої нашої розмови зупинитися не лише на таких масштабних заходах, а і на тому, чим культура Херсонщини живе щодня. І зрозуміло, що говорити про будь-яку галузь, не говорячи про її фінансування, напевно, неможливо, тому що розвиток будь-якої галузі, він багато в чому залежить від фінансування. От щодо галузі, якою ви опікуєтеся, яку ви очолюєте, минулого року яка ситуація була? Ну, я вам хочу сказати так. Звісно, як кажуть, грошей багато не буває. І дуже багато закладів культури, тим паче в області, у нас знаходяться вже не один рік в такому стані, як ми хотіли, я так м'яко можу сказати. Але тенденція до того, що вона змінюється і на заклади культури звернули увагу, це однозначно. Якщо на початку 2017 року були розмови про те, що зрозуміло, що в області коштів не так багато, як ми б хотіли для цього, і розмови йшли про те, що і там скоротити, і там можна прибрати, то працівники культури кожного дня своєю роботою доводять, і тепер вже самі громади розуміють, що на культурі не економлять. Вже в багатьох районах Херсонської області замінені вікна, і поставлено опалення, і зроблені ремонти. Я не кажу, що всюди.
все рівно це залежить і від керівництва, і від самої громади, але те, що це відбувається, це факт. У нас зараз розпочалася, і вона, в принципі, 17-й рік, і зараз продовжується, іде робота над популяризацію бібліотечної галузі, бо всюди наші бібліотекарі, ми з ними одностайно доводимо, що сьогодні бібліотека – це не просто книгозбірня, це окремий заклад, де люди можуть отримати ще інші послуги. Культурний центр сьогодні бібліотека являє собою. Культурний центр. Тим паче, що дійсно вони перші, які отримали гранти в бібліотеки, це були перші організації культури, в яких з'явився інтернет, в яких з'явились комп'ютери. То дійсно діти туди пішли. А тепер залежить все від тих людей, які там надихають. Я вам хочу сказати, що от нами була запропонована іще така дуже цікава ідея, яку підтримав Національний технічний університет. Тобто, що ми хочемо зробити? Люди виділяють райони, громади виділяють кошти на ремонт бібліотечних закладів, на ремонт бібліотек. Але ми запропонували студентам, оскільки у нас в технічному університеті, де дуже є потужний і сильна кафедра, яка займається дизайном, то ми запропонували, щоб студенти, які готуються до своїх дипломних робіт, щоб вони взяли за основу бібліотеку. І тепер відпрацьовуємо такий алгоритм. Вони знайомляться з бібліотекою, розмовляють з бібліотекарями, що б ці хотіли бачити на своїй території. А бібліотека їм надає плани розташування бібліотечної своєї приміщення. І ми тепер очікуємо від студентів, бо дуже хочеться, щоб саме молодь показала, а якою може бути сучасна бібліотека. Тим паче, що тут не потрібні великі кошти. Тут є ідея, а ідея – це найголовніше. Тим паче, що в районах, в ОТГ тепер розуміють, що це буде привабливо і цікаво. І от така співпраця, як тільки з'явиться у нас перша така спільна бібліотека, студентська. Коли очікуєте появу такої спільної бібліотеки? Проєкти розробляються по травень місяць. Не всіх бібліотек, у нас взято декілька районів. І по травень місяць, після того, буде, як узгоджені будуть проєкти, то, звісно, тоді рахують. Ми для себе ставимо. А яким чином ви райони ці визначали? По-перше, ми самі запропонували районам, надали інформацію, що таке може відбуватися. По-друге, ми зараз працюємо над тим, що створили центр, а оскільки наша бібліотека для юнацтва, яка знаходиться в Шумінському мікрорайоні, вони взагалі в нас славляться своїми великими патріотичними акціями. І саме тому у них вони є як локомотивом створення отакого центру, реабілітаційного центру допомоги, творчого центру, в якому можна допомагати переселенцям, сім'ям військових, сім'ям, які демобілізувались. Тобто вони йдуть у нас логотипом. До речі, акції, які проводилися із сонячними дітьми. Так, це сонячні діти, тим паче в тому році ми відкривали виставку, фотовиставку дуже цікаву. Ну, ми їм допомагали, ми робили училище культури разом з організацією з дітьми сонячними. Робили на площі Свободи величезну акцію саме в День сонячних дітей, це 22 березня. Збиралися разом на площі Свободи, грали, танцювали, там були з ними казкові герої. І найголовніше, оцей меседж, що діти ці не хворі, вони інші. І для того, щоб бути іншим, у нас були надягнуті різні шкарпетки, різні були заплетені в коси, різні стрічки. Саме для того, щоб всі розуміли, що це навіть цікаво бути іншим. Ми сказали про те, що до травня будуть проекти готові, а вже коли саме реалізацію побачимо? Ми плануємо, що якщо за літній період в районах зможуть фінансування пройти, обрахувати, надати кошти, то ми б, звісно, були б зацікавлені в тому, щоб на День бібліотек, а це кінець вересня місяця, щоб перша бібліотека у нас була відкрита. Так. Я пропоную долучитися до нашої розмови і журналістів, присутніх в студії. Будь ласка, якщо у вас є запитання до пані Світлани, ми готові їх почути. Світлана Віталіївна, у нас дві третини населення проживає в сільській місцевості. Я часто їжджу у відрядження, хоча вже, як кажуть, пора на пенсію.
Не побачиш жодної афіші про кіно, кіно, по суті, на селі вмерло. Ну, це, може, об'єктивні причини, я тут не звинувачую управління культури. Але, скажімо, не побачиш афіші, що до нас сьогодні приїжджають актори обласного театру. Я не кажу, що це має повністю творча трупа приїхати, але один-два актори зустрітися, особливо з дітьми, там культура починається, яка потім приходить сюди в Херсон. От. Я не бачу, допустимо, ви сказали за письменників, і зустрічі письменників теж, це дуже рідкісне явище. Я хотів би почути відповідь на таке питання, вірніше, на мою пропозицію, щоб все-таки колись раніше, в старі часи, були дні культури і мистецтва, ну, в республіках, а чому б Херсонщині не виступити і не проводити дні культури і літератури в районах області, скажімо, 2-3 райони щороку, щоб це були актори, художники, щоб вони хоч діти сільської місцевості, я особливо на дітей, щоб вони живих побачили наших класиків. Ви знаєте, я вам дуже вдячна за те, що ви зараз говорите, тому що, мабуть, думка матеріальна, тому що зараз ми саме про це і говоримо, і розробляємо такі плани, щоб це були дійсно, і ми говорили з нашими спілками творчими, саме для того, щоб це були дійсно отак виїзди декількох спілок разом. Але я вам хочу сказати, що, може, просто ви були в цей момент в інших районах, тому що у нас дуже багато по області їздить театр «Ляльок». У нас останні 2 роки театр Куліша їздить по області, і їх навіть запрошують на свята, і щоб вони просто присутні були на святах, вони приїжджають зі своїми концертними програмами, вони привозять вистави, і це зараз знову відроджується, тому що ми самі відчули, от саме театральна справа, ми самі побачили, які зараз аншлаги в нашому театрі. Тобто ми бачимо, що люди хочуть мати ці можливості, майданчиків для спілкування. Вони виїжджають туди. У нас дуже велику роботу з цього приводу проводить саме знов так получається бібліотека Лавріньова, яка робить такі мистецькі виїзди бібліотечні, не у себе проводити це, а в районах. І в цьому році це буде новий район, у нас от була Нова Каховка в 17-му році, де ми, окрім того, що вони запрошують всіх бібліотекарів з області, щоб приїхали туди, митців, письменників, Нова Каховка тоді змогла показати свій потенціал літератури, тому що якщо приїжджає бібліотека, звісно, ми говоримо про літературу. І у нас там є підходи, і автори надають свої автограф-сесії. Тобто це відбувається, зрозуміло, що хочеться, щоб цього було більше. Але от, ну, змогли зробити так, ви знаєте, що це фільм ліцензований, і він поки що не йде в великому прокаті «Кіборги». Тобто ми все ж таки, обласна державна адміністрація доклала зусиль і фінансових, і організаційних. Спочатку цей фільм «Кіборги» презентували в кіноконцертному залі «Ювілейний», і туди були запрошені 48 наших хлопців, які приймали участь і були саме в аеропорту, в Донецькому, в аеропорті. А після того цей фільм поїхав по районам. Кожен район у нас просто був навіть такий графік, і вони самі замовляли, щоб це кіно подивилось у себе. І цей фільм проїхався. Так у нас було з фільмом «Хайтарма» теж, тому що він теж користувався попитом. І зараз ми займаємося цим, тільки ми трошечки... Не те, що запізнюємось, а ми очікуємо, коли авторські права будуть надані нам, тому що, ну, ви сам літератор, розумієте, що таке авторське право. Як тільки нам воно надається, ми обов'язково ставимо це в прокат. І ми зацікавлені, щоб знову відновлювались майданчики, кіно-майданчики. Але поки що фінансова ситуація складна, бо... розрушити це було легше, ніж тепер його створити. Наші бібліотеки і наші клуби займаються іншим. Тепер запрошують людей влітку на пленер. Тобто екран вивішується на вулиці, і всі бажаючі приходять, і коли оголошується фільм, а звісно так, щоб це були, ми популяризуємо українське кіно, а його дуже багато гарного з'явилося. Тобто, ну, пані працюємо Сіван, в цьому напрямку. Хочу поточнити цей момент. В районні центри приїздять і представники бібліотек, і театрів, а от щодо стіл, які подекуди є віддалені від районних центрів, чи до сіл сьогодні в села доїжджають наші митці?
в цьому плані в нас дуже багато працюють саме письменники. Тому що у нас письменники опікуються своїми районами, звідкіля вони. І, ну, видатною подією це було в 16-му році, але все ж таки це сталося, що наші письменники там були ініціаторами того, щоб на території Чаплинського району встановити пам'ятний камінь на місці, де народився Микола Куліш. І от там наші письменники, там дуже багато бувають. Це і Кулік, це і Кічинський. Тобто кожен, хто буває в своїх районах, обов'язково вони роблять зустрічі творчі, їм допомагають наші бібліотечні заклади. А зараз ми почали ще, поїхали по Україні і відомі письменники України сучасні. І я вам хочу сказати, що вони з задоволенням їдуть до нас. От у нас були брати Капранови, і у них була цікавіша, найцікавіша зустріч з молоддю, там було багато задано питань. У нас приїжджав Дмитро Кідрук, який зараз дуже популярний. Він приїжджав з презентацією нової книги і промоушеном розповідав, як вона народжувалась. Тобто було дуже багато запитань. І ви знаєте, в 17-му році величезна книжкова ярмарка, яка у Львові відбувається, от я там теж познайомилась з великою кількістю письменників, і вони до нас готові їхати. Запросили їх однозначно. І саме головне, що ніхто не сказав, що на Херсонщину вони не поїдуть, тому що ми домовляємося про творчу зустріч з літераторами, письменниками, молоддю і про творчі зустрічі з військовими. Ну, поки що було холодно, ми цим не займалися, а тепер вони поїдуть до нас. І ви знаєте, з ким я не спілкувалась? Ну, от брати Капранови одразу до нас приїхали. Вони готові їхати, я думаю, що це буде дуже цікаво. Я хочу нагадати, що у нас в ефірі лише 52 хвилини. Попрошу вас лаконічніше відповідати на запитання, добре, тому що запитань дійсно багато. Хотілося б почути відповідь на більшість з них. І ми на початку нашої програми говорили про те, що на Херсонщині діє програма розвитку культури і духовності на 2016-2020 роки. І якщо ми вже почали говорити саме про сільську місцевість, то от у цій програмі саме на це населення, на сільське населення, яка увага приділена у 2017 році, які заходи, можливо, вживалися для того, аби приділити цим людям, людям, які живуть у селі і не мають можливості приїхати до Херсона на масштабні фестивалі, теж культурно розвиватися? Ну, звісно, райони, ми говоримо про районні центри, наприклад, чи тепер про ОТГ, які створені там, да, ОТГ. Те, що села не забуті, те однозначно, і ви могли б бачити дуже багато, ми от декілька років поспіль саме запрошуємо і представників влади районів і ОТГ надають транспорт для того, щоб до нас приїхали і майстри до нас сюди. Uh-huh. Тому що людям теж потрібно, окрім того, що ми вдома вишиваємо, хочеться, щоб був глядач, який це побачить. Так у нас народився наш писанковий сад. І в писанковому саду демонструється народна творчість. І там проводяться майстер-класи. Було дуже приємно, коли ми дивимося, що молоді дівчата показують і вчать розписувати писанки саме херсонським орнаментом. Саме як на Херсонщині писали писанки. Тобто дуже багато ми приділяємо уваги тому, щоб популяризувати наших майстрів народної творчості. Але теж відбувається і на місцях. Тому що навіть зараз наші районні відділи культури заходи не проводять всі в районному центрі, а вони кожного разу виїжджають в якісь села, в яких вони приділяють увагу. По-перше, це дуже приємно, тому що в кожному селі є свій якийсь хоч один окремий колектив, але його потрібно, щоб бачили. І тому, от дійсно, от зараз ми бачимо так, розписи. І наш писанковий сад, коли, оскільки він пішов, це наші майстрині, які на площі Свободи демонструють свої виставки, а ми завжди їх запрошуємо на величезні свята, щоб їх побачили, їх вже узнають. І Центр народної творчості наш обласний займається іще і тим, що ми домовляємося, і нам достатньо часто надає своє приміщення чудова наша виставкова зала, яка знаходиться на площі Свободи. Там виставлялись і наші рушники, і автори, просто виставка однієї майстрині могла бути. А тепер на території Центру народної творчості обласного Ушакова 16. Зараз ми облаштовуємо подвір'я. І на цьому подвір'ї
От закінчуються буквально роботи, я думаю, що з травня місяця ми запросимо туди людей на входини, бо у нас там буде виставкова зала, і ми плануємо, що кожного разу там буде змінюватися експозиція. Це буде виставкова зала під відкритим небом? Ні, там є приміщення. Це воно стояло довго-довго, просто розвалене. Я так розумію, це та виставкова зала, про яку так довго просили народні майстри. Про яку мріяли всі, і от вона тепер у нас з'явилась. Тим паче, що презентацію ми зробили ще в 17-му році, і декілька заходів там проходили на подвір'ї, саме тому, що ще не могли зробити внутрішні роботи. І от тепер ми в травні місяці, вже у нас просто розроблено графік, тобто всі майстри і райони, які хочуть себе представити, у нас буде така можливість. Нам дуже приємно, що це знайшлося у нас, відродилося приміщення саме на центральному проспекті, на проспекті Ушакова. У нас там будуть відкриті ворота, там чудове подвір'я, тим паче, що у нас дуже великі плани, що саме народна творчість, і я маю на увазі і аматорські колективи фольклорні, вони, їм не потрібні великі приміщення, вони камерні, їх потрібно слухати, там атмосфера інша. А оце подвір'я нам буде надавати таку можливість. Ми з задоволенням будемо запрошувати херсонців на всі наші заходи саме на це подвір'я. Мені цікаво ще один такий момент теж. Сьогодні якось більше акцент ми робимо все ж таки не на обласний центр, а на райони області. Враховуючи, що зараз відбувається процес децентралізації, от які ви бачите перспективи функціонування культурних закладів сьогодні, віддалених від обласного центру? Це все ж таки плюс, ця децентралізація для культури сільської місцевості, чи мінус? Тому що громада може на власний розсуд тепер думати, чи давати ці кошти на ремонт того ж клубу, чи, наприклад, краще зробити дорогу? На мій погляд, я думаю, що це плюс. Тому що саме громада, знаючи свої колективи, знаючи і те, що у них є місце, куди можуть піти їх діти, куди можуть піти люди поважного віку, поспілкуватися. Вже ніхто не буде розрушати те, що є, тому що ці місця потрібні. От ми, я дуже багато і ретельно слідкую за нашим обласним палацем культури, де більше 700 людей поважного віку, 27 колективів, ну це надихає. Вони надихають, вони спілкуються між собою. Те ж саме відбувається і в ОТГ. І об'єднані територіальні громади, от ми спілкувалися, були в Музиківці якраз і розмовляли з приводу бібліотеки, назвала все ж таки, да, район, так. Да, назвала ОТГ. От ми були там і спілкувалися і з бібліотекарями, які працюють. Тобто тепер кожен вибирає формат. От завідувачка бібліотеки, вона молода дівчина, вона опікується природою і вже вибудовується, вимальовується такий алгоритм співпраці з молоддю, що вони збираються на пленер, вони роблять свої програми біля бібліотеки, вони об'єднуються. Я думаю, що це буде тільки в плюс, саме тому, що є великий район. І тоді так. Можна подумати про те, що там десь є віддалене село. А є тепер об'єднана територіальна громада. Це зовсім інша структура. Їм зараз складно. Вони тільки починають, але починають дуже активно. І я хочу сказати, що от з кінця 17-го року і 18-й рік ми були управлінням культури, а тепер ми стали департаментом культури, туризму та курортів. Так. І розробили от навіть такий буклет, в якому саме ми робимо для туристів, але він розказує про наші великі заходи творчі, які відбуваються в районах, які відбуваються в населених пунктах. Це план заходів, так? Це план афіша своєрідних. Така афіша. Ми її роздавали були от в Києві тільки що на величезному туристичному форумі. Дуже величезним попитом воно користується. Тобто тут є і туристична складова, але зараз великою популярністю користується такий напрямок, я його називають подієвий туризм. Тобто люди їдуть на подію. От як люди у нас їдуть на подію на Кам'янську Січ, яку ми зараз, до речі, теж готуємо. Люди їдуть на подію і відкривають тим самим Херсонщину. Але туризм від культури ми зараз навіть не відділяємо, саме тому, що люди приїжджають на продукт, а продукт цей творчий.
І тоді вони їдуть на ансамбль, вони їдуть на фестиваль, вони їдуть саме для того, щоб подивитися і відкрити Херсонщину. Тому я думаю, що громади тільки їм нужно трошечки допомогти. Що, які туристи, на які події зможуть приїхати цього року, ми поговоримо наприкінці розмови. А зараз я хочу надати слово Олені. Знаю, що ви досліджуєте дуже активно тему саме сільської місцевості і, зокрема, культури. Будь ласка. У мене питання стосовно сільських, саме з глибинки бібліотек, в тому числі об'єднаних територіальних громад, коли люди потрапляють в самостійне плавання. Я знаю, що в кінці минулого року були на Херсонщині створений прес-клуб бібліотек, тобто прес-клуб бібліотек Херсонщини. Тобто відчутно, що люди шукають свою нішу, вони шукають, чим бібліотека інформаційно може наповнити простір об'єднаних громад. Скажіть, будь ласка, що про це відомо, наскільки розвивається цей напрямок? І як ви вбачаєте, які ще функції на себе сьогодні можуть перебрати бібліотеки саме в глибинці? Ну, от я вже почала про це говорити, що дійсно, зараз це не книгозбірні, це однозначно. І те, що зараз там організують і курси української мови, і курси англійської мови, тобто це пізнавальна складова. І саме там зараз відбуваються курси, і не тільки молодь, а людей вже поважного віку вчать роботі на комп'ютері. Тобто там і йдуть програми такі, збирається декілька людей і їх обучають тому, щоб вони могли через картку заплатити, наприклад, кошти, чи зв'язатися по скайпу зі своєю родиною. Тобто от такі послуги, щоб люди розуміли, що це не десь там, от там в Херсоні є інтернет, а у нас його немає. Ні, їм користуються достатньо багато. Тим паче, що у нас наукова бібліотека Гончара вже дуже багато років, років 5-6, займається саме популяризацією того і навчанням новітнім технологіям. І у них дуже багато саме груп людей, такі вже віку зовсім не молодого, не ті, які сидять кожного дня в інтернеті. Старше покоління, так? Старше покоління. І це теж одна із важливих складових сучасного світу. Ну і ми ще позиціонуємо саме дійсно бібліотеки як от такі творчі реабілітаційні центри. Ми от, якщо в тому році була організована виставка художня, ой, фотовиставка робіт військових, які прийшли з АТО, і ми фотографували їх з родинами вже вдома, і ця виставка у нас їздила по Херсонщині, ми її презентували в обласному центрі, то тепер ми розробляємо виставку саме людей, які переселились на Херсонщину. Тобто їм потрібно зрозуміти, що вони тут не приїхали родиною, вони не самі. А ми саме створюємо такі клуби, де вони можуть спілкуватися, у них є проблеми. А у бібліотеках можна знайти матеріали і куди звернутись, і гарячі лінії, і документи. Тобто там є вся інформація, яка їх зараз їм в цьому допомагає. І найголовніше, вони повинні розуміти, що вони приїхали на Херсонщину до своїх. Вони приїхали додому. Я хочу нагадати, що в ефірі програма «Звіти наживо», і долучатися до нашої розмови можуть не лише присутні у цій студії, а й ви, наші глядачі, для цього можете телефонувати за номерами телефонів, вказаними на екранах, а також ви можете ставити свої запитання на нашій сторінці у Фейсбук. Не забувайте додавати хештег «Запитай Доминську». Ну і я нагадую, що говоримо ми сьогодні про культуру регіону. Бачите, ви нас можете на телеканалі «Скіфія». Також дивіться онлайн-трансляцію на нашій сторінці у Фейсбук та слухайте нас на хвилях українського радіо «Радіо Таврія». Нагадаю, що в гостях у нас сьогодні Світлана Доминська, директорка Департаменту культури, туризму та курортів Херсонської облдержадміністрації. І в нас є запитання від наших глядачів, які надходять до нас на телефон. Савченко Катерина Миколаївна запитує, чому ви не згадаєте про літературний музей, куди річками ходили люди, а зараз стидота? Ми знаємо цю стурбованість і не тільки людей, ми самі цим займаємось. Там, звісно, проблема давньої нереконструкції. Там потік дах
І я сама дуже люблю експозицію, яка була на другому поверсі, тобто мистецтво, яке представлено було, було взагалі, починаючи з давніх давен, і всі відомі особистості творчі, тобто і кімната там, яка була просто присвячена і Кулішу, воно все зараз знаходиться, звісно, в архіві, саме тому, що прийшло літо, ми будемо там ремонтувати дах. Тільки перекривається дах, експозиція поновлюється, але якщо, може, там ви давно не були, ми дійсно там дуже багато проводимо зустрічі з письменниками, письменники читають там вірші на першому поверсі. І, Ігор Романович, нагадайте, наприкінці минулого року була відкрита виставка, присвячена 100-річчю Української революції. І там дуже цікава експозиція, яка саме пов'язана з творчими митцями, які жили на Херсонщині, творили, працювали саме в період, починаючи з 1917 року. Я всіх запрошую туди, з задоволенням приходьте, тому що там дуже дійсно цікаво. Можливо, мало анонсів цих заходів, і люди не знають про те, що там відбувається. Все, що можливо, на сайті краєзнавчого музею, на рекламах біля музею, в Фейсбуці. Ми кожного разу популяризуємо, якщо ви бачите, то я сама завжди про це пишу, бо мені теж дуже подобалося, як вона взагалі представлена. Починаючи з тих дверей, які там стоять, пробиті кулею, двері саме того періоду, і просто митці, які там є, і кімната, яку зараз зробили саме Бориса Лавріньова, яка там є, тому що це теж епоха, яка об'єднує нас з історією нашою творчою. Тобто зараз там готується нова експозиція, а другий поверх, звісно, ми відкриємо, перекриємо дах, зробимо господарські роботи, і воно буде працювати. Хоча і в тих умовах, от поки там не зовсім затекла криша, то ми в залі в літературному, в якому завжди збирались письменники, ми проводили там літературні читання, які присвячені були і подіям революції 14-го року, тобто нашої революції гідності, і письменники там були, і ті, які приїхали з Майдану, і письменники-непрофесіонали читали свої вірші і читають вірші, які народжувались на нашому Майдані. Тобто ми намагаємось всіляко підтримувати імідж цього музею. Ну, звісно, музей що сьогодні потребує ремонту. Ви про це сказали. Ви говорили ремонту про те, що було проведено багато ремонтних робіт у інших закладах. От які наймасштабніші такі реконструкції, ремонти минулого року були проведені? Що нами зроблено з цього приводу? Зараз закінчились роботи по кошторисній документації, ні, по проєктуванням художнього музею, який буде повністю оновлено, тобто там з ліфтами. Ви знаєте, що художній музей у нас зовні, здається, кажу, знаєте, там дуже погана вентиляція, тому що вона ніколи не робилась. Тобто, якщо робляться цей проєкт, то він робиться так, щоб зробити вже сучасним цей музей, з підйомниками. І зараз вже обласною адміністрацією, обласною радою виділені кошти на те, що цей проєкт зроблено. Там виділено більш ніж 1,5 мільйона на це, тому що там повністю все буде зроблено. От тепер вона проходить експертизу, ця документація, і нам пообіцяли, і Міністерство культури нас цьому підтримує, що кошти будуть виділені з державного бюджету, бо місцевий бюджет не потягне таку величезну реставрацію музею. Але ми це зараз робимо. В тому році, ми знаємо, що в дуже плачевному стані в нас знаходиться наш обласний палац культури, тобто ми знаємо, це наш народний дім на вулиці Перекопська. Так. Перекопська, 9. І ми вийшли з ініціативою, що потрібно, дякуючи громадськості, які неодноразово на громадській раді піднімали це питання, що потрібно відбудовувати цю історичну, при тому історично і в культурному плані, то скільки особистостей цікавих і творчих у нас були, ну починаючи, я не знаю, Оксана Петрусенка співала на цій сцені. Тобто там творчий дух просто парить, але треба його робити. І от на сесії депутати виділили кошти для розробки проєкту закінчення цих ремонтних робіт. Проєкт зараз знаходиться на стадії вже погодження, тобто
підтвердять, і тоді ми можемо вже наш фахівці-будівельники будуть розробляти покроковий план відбудови, тому що ця частина, яка виходить на вулицю на вулицю Перекопську, вона з вікнами, вона з дахом, але вікон немає з іншої частини. Немає, ну я думаю, що якщо ми зможемо закрити ту частину, то навіть і взимку можна буде проводити роботи внутрішні, саме тому, що можна буде вже туди заходити. Проєкт є, гарний проєкт, він сподобався і професіоналам, і тим людям, які будуть там працювати. Ми чекаємо, доки цей проєкт буде втілений, для того, чекаємо, аби побачити. Чекаємо, найголовніше, щоб ми його побачили вже. Я хочу нагадати, що «Звіти наживо» – це спільний проєкт ЮА «Суспільне мовлення», а також громадського руху «Чесно». І ми маємо запитання від представника руху «Чесно» у Херсонській області, це Сергій Нікітенко. Хочу сказати, що представники руху «Чесно», вони досліджували саме фінансовий аспект галузі культури. Будь ласка. Аналізуючи витрати бюджетних коштів департаменту, ми помітили, що на деякі заходи виділяються кошти бюджетним установ, наприклад, театру імені Миколи Куліша, і на той же захід гроші отримує приватна компанія ТОВ «Фестивальний центр» або ФОП Олександра Сікуєва. Відомо, що Олександра Сікуєва є дочкою директора театру та депутата обласної ради Олександра Книги, і Олександр Книга є засновником ТОВ «Фестивальний центр». Виходить, що на один захід отримуються кошти і комунальним театром, фактично, і приватними компаніями. Поясніть, будь ласка, як таке можливо? І чи немає тут конфлікту інтересів? Питання ставиться не перший раз, і, в принципі, і департамент, і депутатський корпус проводили аудит в театрі, проводили аудит в фестивальному центрі. Тобто на фестивальний центр працює по своєму графіку і по своїй роботі, театр працює по своєму напрямку роботи. Тому що всі висновки, які робить, ми не можемо це досліджувати, як фахівці сфери порушень чи не порушень законодавства. До нас прийшли висновки, що вони працюють в правовому полі. Конфлікту інтересів конфлікту немає. Інтересу немає. Маємо запитання, телефонує нам з Херсона Юрій, і він запитує про будиночок Поліни Райко у Олешках, колишній дім офіцерів, про який ви вже сказали, і про ДКС. Що буде з цими об'єктами? Про будинок офіцерів ми знаємо, про два інших, будь ласка. Ну, про... я нічого не можу сказати про ДКС. Саме тому, що він не знаходиться в підпорядкуванні обласного управління культури, він знаходиться в місті. І як там відбуваються справи, я не готова вам сказати про це. А про будиночок Поліни Райко дійсно можу розповісти. Того року, коли на Мільпомену Таврії приїздив і міністр культури, ми його теж возили туди і просили їх допомоги, тому що 12 років тому цей будиночок було приватизовано. І ми тепер не можемо знайти саме людей, які є господарями цього будиночка. Хоча, приходячи навіть сьогодні туди, там є жіночка, яка знала Поліну Райко, яка там кожного разу доглядала, і зараз вона доглядає і це подвір'я, і навіть зараз там живуть ластівки, які жили тоді. І от саме тому, що і Олешківські райони, Олешківська обласна державна адміністрація. Тобто ми розшукуємо людей. Ми навіть у нас був момент, коли ми знайшли дружину цього господаря. Але вона щось не пішла до нас на контакт. В 2014 році ми знайшли її, після того якось втратився у нас зв'язок. Ми без їх погодження, вони його приватизували на той момент, як мені розповідали, саме з благою метою, щоб цей будиночок не розвалився, щоб він залишився, щоб він існував. І, звісно, у нас і Сергієм Дяченко, ви знаєте, що він досліджує дуже величезну роботу, проводить з приводу розвитку цього музейного комплексу, як ми його називаємо, тому що окрім будинка там розписані і ворота, і кухня розписана, тобто розписано все. Тільки там, де стояли меблі, де вона не могла писати, там не розписано. Так все. Але на сьогоднішній день от поки що на сьогоднішній робити день щось не роботи можуть, не можуть ніяк відбуватися, саме
тому ми навіть в програмі своєї культури і духовності заклали кошти навіть на те, що якщо захочуть, щоб ми його викупили. Але поки що ми не можемо знайти власників. Ну, тепер так. Вирішили йти трошки іншим шляхом. Юристи знайшли закони, по яким, якщо деякий час не відбувається ніяких робіт на цій території, тобто можна буде по закону якось все ж таки передати його, наприклад, громаді, а Олешківська рада готова його взяти. Ну, поки що навіть Міністерство культури нам в цьому поки допомогти не може. Я знову хочу звертатися до наших колег. Василю Григоровичу, маєте запитання? Ну, звичайно, є. Якщо компетентні органи нічого не знаходять в театрі з точки зору фінансової діяльності, то значить вони дуже часто ходять в театр. Я не буду зачіпати цієї сторони. Але мені здається, що ми проводимо фестиваль Мельпомена Таврії для всього людства. Але якщо подивитися, ви, Світлана Віталіївна, фахівець театрального мистецтва, якщо подивитися сьогодні театральну афішу, то там України дуже мало. Я проти того, щоб ходили козаки в шароварах по сцені, але проти того, щоб одні коти в чоботях ходили. Як ваша думка з приводу цього мого зауваження? Зауваження слушне і дійсно, ну я вам хочу сказати, може, театру потрібно виживати. Є вистави, ми розуміємо, я можу тут сказати, ну як фахівець, так? Є вистави фестивальні, є вистави на глядача, який йде, тому що, ну ми розуміємо, що є вистави дитячі, які повинні бути. Останній рік в театрі йдуть вистави практично всі українською мовою. Зараз ставляться тільки суто українською мовою вистави. І, в принципі, гарні вистави. І те, що зараз у нас виїжджає, і патріотичні вистави ставляться. Ну от, є плани і на наступний рік такі. Звісно, що є репертуар, який вже був зроблений. Він відходить потроху назад. Но те, що театр в цьому році, навіть дитяча казка була така чудово написана і сучасна. І знайшлися українські пісні, і знайшлися українські тексти. Діти сиділи, танцювали разом. Ви знаєте, я сама сиділа на виставі, це було і видовищно, і повчально, і так, дуже по-українськи, дуже сучасно. Я думаю, що все ж таки ми повинні дати якийсь отакий період перейти театру на, хоча вистави, які от вони ви бачили, вистави вони ставлять і на грін-зоні, тобто, ну, там експериментують, там вистави «Межа» у них іде дуже гарні, які потрібно розмірковувати. Є вистави, ті, на які йдуть невелика кількість людей, але ті вистави, на яких потрібно думати, то вони йдуть в інших приміщеннях, або на малій сцені, або на сцені під дахом, або в них тепер ще менша сцена з'явилася взагалі під сценою. Світлана Віталіївна, у нас залишилось дуже мало часу в ефірі, так. Але хотілося б почути ще і про перспективи, і про погляди на цей рік, оскільки розпочинається буквально за кілька днів туристичний сезон. Ми говорили про подієвий туризм. Що запропонуємо тим, хто приїде на Херсонщину цього року? Ну, якщо ми говоримо про відкриття туристичного сезону, то в цьому році він буде відбуватися 2 дні. Буде відбуватися вже традиційно. Відкриття буде відбуватися два дні, так. Правильно. Буде традиційно відбуватися на Кам'янській Січі. І в перший день, це буде 30 квітня, у нас буде проходити всеукраїнський кросфіт сухопутних військ. І, звісно, це будуть команди зі всієї України. В тому році на Херсонщині проходив такий кросфіт, і тоді перемогли одесити. От побачимо, хто буде цього року. Дуже хочеться, щоб свої. Но найголовніше, це команди, які приїжджають, буде 16, зараз заявлено 16 команд. Там буде показана і, от, до речі, мізансцена та, і, до речі, там буде і авіашоу, і виставка техніки. І Кам'янська Січ? На Кам'янській Січі. От ми бачимо зараз, так, де це буде кажу, відбуватися. Це той рік, могила Козь-Гордієнка, біля якої, як завжди, 1 числа традиційно відкриваємося ми тим, що підходимо до могили, віддати честь козацькому роду і вшанувати пам'ять, і там проходить молебень. Я хочу попередити навіть, може, питання, які так. будуть з цього приводу виникати. У нас чітко розділена межа. Є Кам'янська Січ козацька,
є територія вже не Кам'янської Січі. Фестивальна, так? Фестивальна. Тому на Козацькій Січі, як було і при козаках, сухий закон і дуже багато козацьких розваг. А от на території фестивальній це категорично, як це сказати, важких напоїв спиртних не буде, це буде крафтове пиво в самому вимоглому випадку. Але не на території Січі. На території Січі виставки, екскурсії, козацтво, дитячий майданчик, майстри, які демонструють своє мистецтво, там будуть і глечики можна буде самому зробити, і виковати свою медальку, нагороду, де це, що ти тут побував на пам'ять, на згадку. А інша територія – це територія Дозвілева. Цього року найголовніше, що ми 1-го числа робимо, і я запрошую всю Херсонщину і навіть гості з України до нас приєднатися, тому що ми цього року перший раз робимо, що кожен район, кожна ОТГ будуть представляти себе як і туристичну привабливу територію. І от якби як побачити, як саме вони представлять себе, для цього потрібно приїхати 30-го на Кам'янську Січ, там усіх вас чекають. А я хочу нагадати, що це була програма «Звіти наживо». Сьогодні ми слухали звіт керівника департаменту культури, туризму та курортів Херсонської облдержадміністрації Світлани Думинської. Я дякую, пані Світлано, за участь у нашій програмі. Ну і не забувайте, що 30 квітня на вас чекають на Кам'янській Січі. Побачимось!